Футбольні пристрасті у Дніпрі. На дербі місцевих команд побились фанати. Бійка сталася під час перерви матчу між клубами «Дніпро» та «Дніпро-1». Під гарячу руку ультрасів потрапив і нардеп Юрій Береза. Обранцю розбило обличчя. Конфлікт виник після першого тайму. Вболівальники «Дніпра» спочатку вивісили на стадіоні банер з погрозами на адресу суперників. Опісля перебігли до сектору спортивного клубу, де й щинилась бійка. Також ультрас «Дніпра» відібрали опонентів фанатську атрибутику і спалили її. Обласна нацполіція відкрила кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». За фактом цієї бійки відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. Зараз ми вже опитали близько 6 осіб і проводимо всі необхідні слідчі дії.